Це відео поєдинку 27-річного тернополянина Олега Петренка проти вірменина Давида Дадікяна на турнірі з армреслингу «Схід проти Заходу 13», який відбувався в Туреччині. Олег переміг суперника з рахунком 4-0. Таким чином здобув звання чемпіона світу з армреслінгу на праву руку у ваговій категорії до 105 кілограмів. Дуже відповідальний матч. Я до цього йду вже 2 роки тільки на цьому турнірі відбираюся, щоб мені дали цей титульний матч. Тому що у нас все поступово, сходинка за сходинкою. Я переміг 5 суперників до цього, щоб отримати цей шанс здобути титул. Тренуюся вже майже 13 років. Це для мене, це вершина нашого виду спорту. І це для мене дуже було важливо. І вперше, коли мені дали цей пояс, і що я зробив, це просто його поцілував на емоціях. Олег розповідає, поєдинок з вірменином розпочався не так, як очікував. Він почав боротися незручно для мене, я не очікував цього. І я попав в таку складну ситуацію, що мені прийшлося зробити фол. У нас один фол дозволяється, 2 фоли – це вже перемогу дають суперники. Я спеціально сфолив, щоб почати заново поєдинок, і тоді вже зміг зібратися і перемогти перший раунд, другий, третій і так четвертий. Підібрав ключик до свого суперника, скажімо так. Це технічні більші моменти, тому що по силі я вважаю, що ми були рівні. Зараз Олег Петренко проводить відновлювальні тренування і готується до наступних змагань. Один із етапів підготовки – спаринги. Не забуваю про свій захист титулу, який відбудеться через декілька місяців. І починаю підготовку, але зараз просто підготовка більш технічна, не силова. Більше працюю над технікою, вивчаю сильні та слабкі сторони свого суперника майбутнього. У мене суперники 2 можуть бути. Я ще до кінця не відомо, хто, але я вже знаю приблизно, хто може бути. До змагань, каже Олег, готується без тренера. Підготовку поділив на періоди. Це міжсезоння, це більше базові вправи, можливо, можуть бути з гантелями, штангою, в тренажерах. Якщо це вже період ближче до змагань, я вже більше треную спеціалізацію, боротьба за столом, з резинками працюю, це для координації, для швидкого старту, тому що в нас в армреслінгу не тільки важлива сила, а ще й виносливість, тому що ми боремось по 7 раундів, і поєдинок може тривати до години часу. За годину часу можна втомитись добре. На піку своєї форми я весь блок забираю. Зараз в мене трішки відновлення, то я з великими вагами не працюю. Зараз оцією ручкою, це одна з моїх улюблених ручок, конус називається. Я нею виконую закривання кісті. Треную кість. Це одне з найважливіших елементів в армреслінгу, тому що боротьба починається з пальців кісті. Якщо ви тут не зуміли закрити, то ви будете в проручному положенні вже і менше шансів до перемоги. Після того, як здобув титул чемпіона світу, його треба тричі поспіль захистити, щоб завойований пояс залишити собі, каже Олег Петренко. Я розумію, що цей виграти титул – це одне, а зберегти його – це набагато тяжче, тому що коли ти чемпіон, всі на тебе тренуються, всі на тебе готуються. Зберігати його тяжче, ніж завоювати. Це мій тренер Андрій Пушкар, поки він про це говорив. Він теж був абсолютним чемпіоном світу в суперважкій вазі. Тарас Бурак, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.